Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Мар'яна Томяк. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль сьогодні. Сьогодні у випуску. Тернопільський медуніверситет попрощався з ректором. У Копичинцях чоловік загинув через необережне паління. Україні почастішали випадки торгівлі людьми. Футбольний клуб «Тернопільчанка» двічі поспіль обіграв збірну України. Тернопільський медуніверситет провів останню путь свого очільника. Прощальна панахида у виші відбулась сьогодні. Провести ректора прийшли викладачі, сьогоднішні та колишні студенти, колеги. Викладача, наставника і майже батька провели в останню путь студенти медуніверситету. Молодь зі свічками в руках, викладачі – з вінками. Тернопільський виш наповнився смутком. Майже 20 останніх років медуніверситет прожив під чітким керівництвом і опікою Леоніда Ковальчука. І після своєї смерті ректор залишиться в пам'яті студентів хорошим порадником та другом. Ми завжди знали, що вирішення будь-яких питань, чи вони стосувалися навчання, будь-чого, особистих, ми завжди могли звернутися і не було жодного такого випадку, щоб нам могли відмовити. Всі знали надію, що якщо якась проблема, завжди можна звернутися до Леоніда, яким чим допоможе, він порадить, чимось посприяє. Наш ректор дуже був впевненою людиною, він завжди добивався тих цілей, які він перед собою став, у нього не було ніяких перепон, він завжди того добивався. І ми завжди старалися, я і членом студради, ми завжди старалися перейняти це найперше від нього. І насправді він був дуже розумною людиною. Ну і це, ну він взагалі був дуже хороший, я ніякого поганого слова про нього сказати ніколи. Зараз не можу ніколи в майбутньому. Величезний внесок Леоніда Ковальчука у розвиток рідного медуніверситету пам'ятатимуть не лише студенти, а й викладачі вишу. Пригадують, навіть при розробці веб-порталу ректор підготував 60 власних праць, не використовуючи науковий ресурс навчального закладу. Дуже пам'ятаю, така була подія, коли у нього був ювілей 6-річчя, і ми святкували цю подію. Його дружина побажала йому дуже просто. Вона сказала: «Льоня, я тебе прошу, відпочивай інколи». Він, може, навіть трошки не вмів відпочивати, тому що він хотів якомога більше зробити. Ну, але, на жаль, я думаю, він би ще щось мог зробити. Нагадаємо, Леонід Ковальчук помер у віці 67 років у вівторок 1 жовтня від хвороби. Поховають ректора медуніверситету 3 жовтня на Миколаївському кладовищі. Трагедія у Копичинцях. Там у вогні загинув місцевий мешканець. Займання трапилось у середу зранку в господарській будівлі одного з будинків. У полум'ї згоріло ліжко та речі домашнього вжитку. Погасили пожежу самі місцеві. Всередині виявили тіло 47-річного господаря дому. Ймовірна причина займання, кажуть надзвичайники, – необережність при палінні. Оголошене перемир'я було потрібне українським військовим. Цю думку підтвердив лідер Майдану Андрій Парубій. Проте визнав, що мінські домовленості мають і суттєві недоліки. Вікторія Кравець – далі. Не антитерористична операція, а війна. Так охарактеризував сьогоднішні події на Сході лідер Майдану Андрій Парубій. Комендант самооборони достатньо часу проводить на Донеччині та Луганщині, аби стверджувати, що сила та кількість обстрілів від початку АТО до сьогодні не зменшилася. Звичайно, нам була необхідна пауза для перегрупування сил. В цьому є правда і в тому є важливий момент для нашого перегрупування сил. Інша річ, що в тих документах, які приймали з Мінську, є дуже багато сумнівних речей. Зокрема, про народну міліцію, яка має складатися з тих головорізів, бандитів і вбивць, які і сьогодні ведуть війну проти нас. Там сумнівний момент про місцеві вибори, які мають проходити під наглядом, вибачте, бєсів, абверів і інших бандитів. Ризикованим самооборонівець вважає і момент створення буферної зони для відведення важкої артилерії в односторонньому порядку. Якщо це буде зроблено, не дай Боже, в односторонньому порядку, це буде тільки запрошенням до нових атак і агресії для російських окупантів, для російських військових. І це що в Дебальцево, що в Донецькому аеропорту, що в Маріуполі, що в Щасті. Сьогодні ми утримуємо ці позиції у величезній мірі завдяки артилерії, що наша артилерія подавляє вогневі точки противника, а обстріл там відбувається кожних кілька годин. Зважаючи на це, Україна не може піти на вище згадані умови, які перед нею ставить російська влада, каже Андрій Парубій. У світі та, зокрема, в Україні почастішали випадки торгівлі людьми. Тільки за останній рік статус постраждалого отримало 72 громадянина нашої країни. Із них двоє з Тернопільської області. Як не потрапити у трудове чи сексуальне рабство, розповість Олена Юрик.
Українці все частіше стають жертвами трудового та сексуального рабства. Тільки за останній рік кількість експлуатованих у нашій державі збільшилась на 6%. Координатор національної гарячої лінії розповідає, випадки торгівлі українцями трапляються як на території інших держав, так і нашої. Російської Федерації на другому місці це Польща, 13% людей, 12% Туреччина, далі йде за нею Чеська Республіка, 3% людей експлуатувалися в Італії і на всі інші країни попадає 18%. Виїжджаючи за кордон на довготривалий термін, розповідають спеціалісти, потрібно обов'язково стати на облік в українське консульство. Таким чином, у випадку рабства людину буде легше знайти. Радять спеціалісти також придумати слово чи речення, по яких рідні постраждалих зрозуміють, що вони у біді. Та найважливіше, кажуть, завжди тримати паспорт при собі. Ваш паспорт, неважливо, чи це український, чи закордонний паспорт, є документом, який не повинен бути переданий в руки третім особам. Якщо потрібно надати посвідчення своєї особи, ви можете скористатися ксерокопією і надати її третій особі. Але паспорт повинен бути завжди у ваших руках. Люди, що потрапили в рабство згідно з законом про протидію торгівлі людьми, можуть отримати статус постраждалого. Тільки за останній рік його оформили 72 українців, із них двоє з Тернопільської області. Спеціалісти розповідають, багато людей не ідентифікують себе як постраждалих, зокрема, це чоловіки. Це можливість отримання одноразової матеріальної допомоги, це безкоштовне отримання від держави, психологічної, інформаційної, юридичної підтримки, медичної допомоги. Щоб зменшити випадки торгівлі людьми, відзняли спеціальні відеоролики. Таким чином, кажуть спеціалісти, хочуть показати, як легко можна потрапити в рабство. Якщо ви або ваші рідні у небезпеці, телефонуйте за номерами гарячої лінії, які ви бачите на екрані. Про дітей учасників АТО подбали. Доньки, сини тих, хто захищає батьківщину на Сході, поїхали на відпочинок в Польщу. Детальніше про це в сюжеті наших колег з обласної міліції. 17 дітей Тернопільщини, батьки яких були або зараз захищають цілісність нашої держави у зоні проведення антитерористичної операції, поїхали на оздоровлення до Польщі, у місто Зелена Гура, Любунського воєводства. Серед учасників делегації є одна дитина з Донецької та одна дитина з Луганської області. Ми тішимося тим, що це перша група дітей, яка їде в Польщу, тому що за попередньою домовленістю глави обласної державної адміністрації ця кількість дітей повинна становити мінімум 400 осіб. Ми впевнені в тому, що наші сусіди, наші добрі сусіди, поляки, дружній польський народ створить дітям належні умови для відпочинку. Мирослав Чернішов, заступник командира роти патрульної служби з кадрового забезпечення Тернопільського міського відділу міліції. Чоловік уже двічі їздив на схід держави у зону проведення антитерористичної операції. Загальний термін перебування там 72 дні. Ще перебувавши на сході, нам сказали, що обласна держадміністрація, ті, хто учасники АТО, пропонують дитині поїхати на оздоровлення в Польщу, в Зелену Гору. Зразу почали збирати документи, і от, як бачите, нині вже дитину відправляє на відпочинок до Польщі. Катерина Черняшова – учениця 10 класу. За кордон дівчина їде вперше. Переживає, але вірить, що ця поїздка принесе чимало цікавинок. Їдемо в Польщу, тому що мій тато перебував у зоні АТО. І їдемо на відпочинок, нам запропонували поїхати. Ну, буде різна розважальна програма, будемо дивитися. Нас будуть водити на різні екскурсії, басейни, біологічні сауни. Відправила свою 12-літню доньку до Польщі і Наталія Бурик. Її чоловік у складі зведеного загону правоохоронців уже вдруге поїхав у зону АТО. Жінка каже, що вже не впевнена, чи зможе відпустити свого чоловіка ще раз, бо переживає. У них троє дітей. Ну, я так зрозуміла, за згодою двох сторін, напевно, польська сторона запропонувала і, ну, відповідно, не відмовилися. Умови досить цікаві. Діти, надіюся, будуть задоволені, нехай подивляться до цього часу. Ну, не хотілося, щоб нас в Польщу кликали через такі умови. Краще би не через війну, бо це набагато приємніше дочку відправляти в Польщу. Улибаємося, чим відправимо в АТО. Хотілося б без війни відправляти в Польщу, вільно. Відпочиватимуть діти у Польщі впродовж тижня, до 7 жовтня. У першу неділю жовтня своє професійне свято відзначають працівники освіти. Про приємності та труднощі у професії педагоги розповідали нашим кореспондентам. День працівника освіти для вчителів – особливе свято. Воно ще раз і ще раз нагадує педагогам, чому вони обрали цю професію. Так, для прикладу, Марія Войтович у школі пропрацювала півстоліття. Учитель розповідає, дуже любить дітей, і саме заради них уже п'ятий десяток викладає українську мову та християнську етику. Найголовніше для вчителя –
з любов'ю і добром йти до дітей. Воно не минає. Навіть ці півстоліття мого виробничої діяльності, мого життя, воно ще раз і ще раз наголошує, що діти залишаються дітьми, які потребують до себе уваги, добра, любові. Учитель розповідає, за півстоліття діти дуже змінились. Зараз вони стали вільнішими, і це їй дуже подобається. Стали розковані, енергійні, такі, знаєте, раніше були послушні, ти не знав, що думає насправді, як себе веде. Тепер все видно зразу. Багаторічний досвід, розповідає вчитель із 33-річним стажем Ольга Спільніченко, зовсім не означає, що педагог усе знає. Йому також постійно треба працювати над собою. Що раптом хтось думає, що вчитель поважного віку, можливо, залишився десь там, я знаю, на віддалі 20-30 років, то він глибоко помиляється. Моє враження життєве так, що чим старший вчитель, тим він більш сучасніший, зрозуміліший дітям. Розповіла пані Ольга і про труднощі професії вчителя. Наскільки непрофесійні підручники, наскільки вони не продумані, дуже відірвані від того, що потрібно дійсно дитині в школі. Якщо дитина повинна читати десь 4-5 сторінок параграфа з точного предмета, а там можна обійтись сторінку, півсторінки, даруйте, це нонсенс. За віддану роботу працівників освіти нагородили грамотами та відзнаками. За відповідну працю треба пошанувати тих людей, які щодень, скажімо так, творять історію, виховують нове молоде покоління патріотів, завтрашніх майбутніх будівників незалежної держави. Тернопільські дівчата вкотре довели, що вміють грати у футбол. У двох проведених матчах з жіночою збірною командою України ВІЮ-15 наші футболістки перемагали двічі. Детальніше у сюжеті. На тижневі збори до Тернополя дівчата віком до 15 років зі збірної України приїжджають вдруге. Під час візитів до нашого міста вони зустрічаються на полі з місцевою жіночою командою, щоб випробувати свої сили. На цьогорічних зборах тернопільчанка у двох матчах перемагала. Не обійшлося і без травм під час поєдинків. Як гостям, так і господарям поля знадобилася допомога медиків. Тернополянка травмувала ногу, а представниця збірної – голову. Їй викликали швидку. Наставник жіночої збірної каже, футбол – контактний вид спорту, і тут трапляється різне. Якщо загалом оцінювати тижневий збір у Тернополі, то гостям і господарям все сподобалось. Всім подобається сама атмосфера проведення збору. Слава Богу, і погода нам в цьому році сопутствувала, тепло і добре. Тому я думаю, що ми дуже якісно провели цей збір і подивилися дітей. Для нас це корисно буде, тому що ми готуємося до фінальної пульки першої ліги. Будемо боротися за вихід вищої ліги, так що і збірні України нам це взаємно корисно. Для наставника тернопільчанки приїзд збірної України у наше місто має велике значення. Попри досить юний вік суперників, ігри були серйозними, каже Володимир Левчук. Кожна з дівчат намагалася показати свої вміння. Вони мають можливість якісь пробувати тактичні схеми, переглядати гравців. І так само і ми от сьогодні пробували нову тактику сьогодні, вона десь получалась, десь не получалася, але ігри дуже добрі. І те, що збірна України заїжджає до нас в місто, в Тернопіль, це велика подія. Тернопільським дівчатам сподобалось грати із суперницями зі всієї України. Кажуть, допущені у матчах помилки виправлятимуть. Ми виграли, звичайно, там є деякі помилки в мене, там інших гравців. Але ми будемо виправлятися, будемо грати, тренуватися. Дві перемоги над збірною, сподівається Світлана Ярош, додадуть команді наснаги у боротьбі за путівку у вищу лігу. Додамо, у першому поєдинку тернопільчанка перемогла з рахунком 3-0. Другий матч завершився перевагою господарів 2-0. Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.